20-річний оборонець Бахмуту служить в одній із частин гвардії у Хмельницькому. Богдан Скублій з міста Ходорків на Львівщині каже, після закінчення школи і технічного училища пішов до війська. Я бажав служити, бо в мене тато військовий. І я вважаю, що потрібно долг родині, можна так сказати, віддати. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові, розповідає Богдан Скублій. У військовій частині нас підняли по бойовій тривозі. Ми швидко зібралися, отримали бронежилети, каски, автомати. І вже були готові малими групами, мобільними, висуватися на позиції, утримувати місто. Їх підрозділ, говорить Богдан Скублій, виїхав на об'їзну дорогу Харкова. 602 мікрорайон зі сторони Кутузівки. Там вже нас чекали росіяни. Видвинулася їхня дорога група, чеченський батальйон. В ній приймав участь син російського генерала. Його вбили і його труп обміняли на 10 живих наших хлопців. На війні швидко вчишся, говорить нацгвардієць. Ще на початку війни я такий навчений не був, але з нами були хлопці з Азову, з 93-ї бригади, з 95-ї. Вони підтримували нас. Ну, можна сказати, що всю роботу, по суті, робили вони, а ми просто ще тоді тренувалися і вчились на їхніх діях, як нам потрібно далі себе вести. За словами Богдана Скублія, самостійний бій у складі свого підрозділу провів у селі Продянка Харківської області. Тоді до нас зайшла дорога група, 8 чоловік. Вони розділилися, половина групи була справа, заходила з правого флангу, половина з лівого. Група, яка знаходилася справа, вони зайняли оборону в домі, і ми їх пробували висікати з любої зброї, яка в нас була, ці ПКМ, гранатомети з нічними прицілами і просто автоматами. Визивали підтримку, накривали їх мінометами, АГСом. Тоді інша група, ще четверо чоловік, обійшли нас зліва, почали нас по нам стріляти зліва, ми на них звернули всю увагу, і група справа вона встигла втекти. Новий 2023 рік, каже Богдан Скублій, зустрічав у Бахмуті з німецькими сухпаями. Бахмут нас перекинули 28 грудня. Зразу тоді, 29-го, ми заступили на позицію і сиділи там 6 днів. Тобто Новий рік я зустрічав в Бахмуті. Ми тоді сильно не підготувалися, у нас нічого не було. Ми святкували Новий рік німецьким сухпайком. Була вівсянка, згущенка, пудинг, і крекери солодкі. Тримали позицію з 3 п'ятиповерхівок, розповідає Богдан Скублій. Вони були розположені ряд в ряд. І навпроти нас також поле футбольне, і ще п'ятиповерхівки, де тримали позиції росіяни. Наша п'ятиповерхівка була посередині, називалася позиція «Правда». Від нашої п'ятиповерхівки до російської було 150 метрів. Тобто це, по суті, футбольне поле дитяче. Ти встиг розвернутися, не встиг подивитися, і вже росіян сидить в тебе під зданням. Воювали з російськими десантниками і вагнерами, розповідає Богдан Скублій. Всі сили в тебе вже закінчились, в тебе вже автомати грязні, не встигаєш їх чистити, патрони закінчуються. І все, з кожним разом все гірше і гірше. Тебе вже немає ні настрою, нічого, ти вже готуєшся до найгіршого, а тут чуєш, як кричать, що росіяни відступають, і в тебе тоді вже піднімається бойовий дух. Найважче втрачати побратимів, каже Богдан Скублій. Росіяни побачили, що у нас є ранений, але вони нам не давали його винести. Тобто вони побачили, що ми забігли з раненим в будинок і тримали просто вихід з нього, обстрілили його з гранатомета, не врятували. Тобто вже було пізно. З Бахмуту підрозділ відвели 4 лютого, каже Богдан Скублій. Це якраз була вже крайня позиція школа, 4-та бахмутська школа, ми її утримували. Перші штурми відбили, 3 штурмові групи, і тоді вже вони нас почали брати. Тоді вже вони цю школу взяли в кольцо, це місце взяли в кольцо, великий дуже фланг. Це якраз був, якраз після це місце вони взяли, і тоді вже Бахмут взяли весь в котел. Після лікування контузії, розповідає Богдан Скублій, продовжує службу у підрозділі Національної гвардії України. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.